Мась, ідемо. Пішли. Ідеш? Ну, звісно, в машині кондиціонер працював. А тут жарко не хочуть. Приїхали ми на родничок по воду. Вирішили все ж таки там прибратися всередині. Вон жіночка вже там грибеться. Зараз тут змітаємо, поприбираємо. Це ми як воду беремо, ми сюди денежку кидаємо там. Хто буде брати, теж кидайте, там вже трошки накидаємо. Потім може батюшка бере. Так, так зроблено. Короче, ми сьогодні порядки наводимо. О, і Майза прийшов. Да, так от. Так що таке. Що там не